Ну і ми раді представити вам гостя нашої студії, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Миколаївич Голобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Олександрівна Міржзоян. Вітаємо вас, доброго ранку. І так, що нового у вас відбувається з часу нашої останньої зустрічі? Увесь 2016 рік у Вітовському районі ознаменован 25-річчям Незалежності України. Скажімо, зовсім недавно, у рамках співпраці між Миколаївським академічним художньо-російським драматичним театром, за ініціативи директора-розпорядника театру Артема Олександровича Свістуна, до нашого Воскресенського палацу культури завітала вистава по Тарасу Григоровичу Шевченку «Гайдамаки». Вона мала необичайний успіх серед нашого місцевого глядача, безпосередньо серед глядачів. І за це велика дяка Артему Олександровичу. А зараз, 25 жовтня, об 11 годині, у Миколаївському міському палаці культури і мистецтв за адресою Спаська, 44, за ініціативи сектору культури Вітовської райдержадміністрації, районного методичного центру, відбудеться соціокультурна акція «Відкрити районний фестиваль читців-декламаторів української поезії Вітовський Франкфест» до 160-ї річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Мета, яку ми ставимо у цьому заході. Перше – це відзначення на районному рівні ювілею Івана Яковича Франка. Друге – це активізація конкурсно-фестивальної діяльності серед театральних колективів, театрів слова нашого району. Третє – це безпосередньо дати можливість молодим виконавцям і людям старшого віку реалізувати себе і зарекомендувати себе на широкий загал. Тобто немає вікових обмежень, можна від найменшого, найголовнішого вміти говорити і до найстаршого теж вміти говорити. Так, абсолютно вірно. Постать Івана Франка, чому ми на неї зупинилися, вона необичайно велика. Ще Рильський казав, що Франко – це совість і душа українського народу. І плекаючи в собі поезію Івана Франка, і маленькі, і дорослі, вони возвеличують свою душу. Бо Ліна Костенко казала, що поезія – це вічний дотик до душі. І якщо ми будемо словом торкатися своєї душі, то ми будемо над людьми. Хочу дополнить Сергея Николаевича, что когда мы собирались организовывать этот фестиваль, у нас стал один из главных вопросов, который стал перед нами, это возрастная категория, потому что литература, поэзия – это то, что человек воспринимает в каждой возрастной категории по-разному. Да? Вот. Но мы решили не ставить никаких рамок и границ, и в нашем фестивале принимают участие все желающие, независимо от возраста. И вот нашему самому маленькому участнику 5 лет. А самому старшему? Я боюсь даже сказать, это женщина из села Бармашова, сейчас это село Белозирка, ей 81 год. Причем это такая завзятая женщина, когда мы с ней разговаривали, когда я ее приглашала, она с таким восторгом восприняла информацию и говорит: «Боже, дитки! Да, конечно же, я приеду, подождите». Я говорю: «Вы знаете, до 5 минут должно быть произведение. Подождите, я вам перезвоню». Звонит через 2 минуты: «Александровна, все в порядке, до 5 минут укладываюсь. Костюм гладить?» Я говорю: «Ну, конечно, гладить. Я выезжаю». Вы знаете, настолько вот такое отношение к себе, к искусству, к литературе, к организации праздника, к своему участию в этом. Настолько человек 81 год, житель района, у которого и хозяйство, и все вот эти вот... Но все успевается. Я хочу ще зазначити, що беруть участь у цьому фестивалі конкурсу «Вітовський Франкфест» не лише учасники художньої самодіяльності будинків культури, а сільських клубів. Нам було надзвичайно приємно, що до участі у цьому заході відгукнулися безпосередньо самі наші місцеві поети, які... пишуть вірші у нашому Вітовському районі. І вони, ну, у певному, в широкому слові, не є професійними виконавцями художнього слова, але вони автори-виконавці, і нам буде надзвичайно приємно подивитися на їх виступи. Отож, буде поезія не тільки Франка, але й авторська. Безумовно. І дуже приємно відзначити, що на постать Франка відгукнулося дуже багато людей. Ми собі за мету не ставили лише поезія Івана Яковича. У нас конкурс української поезії. Але люди з великим задоволенням відгукнулися на постать Франка, тому що на його долі 160 років. Це час немаленький. Далеко не кожний поет, громадський діяч може прожити таку епоху і лишитися у пам'яті людей. Користуючись нагодою, хочу ще подякувати начальнику управління КУ з питань культури і охорони культурної спадщини Лілії Анатоліївни Заворотній і директору Миколаївського міського будинку
Палацу культури і урочистих подій Бондар Людмилі Володимирівні за те, що таке важливе для жовтневого Вітовського району дійство буде відбуватися в одному з найкращих залів міста Миколаєва в Палаці культури і урочистих подій. До речі, хотілося б про це детальніше. Як буде проходити взагалі конкурс? Я хочу тоже зазначити, что жители района, для них очень важно выступить на достойных сценах области, не только района своего, где они уже выступали не раз, но и области, где они смогут почувствовать себя более значимыми, mm-hmm. да, более раскрыть свои таланты. Как мы организовывали конкурс? Что там будет? Все будет начинаться небольшим таким действом, которое организует театр «Плюс» методического центра и городского дворца культуры. Угу. Они будут показывать небольшую зарисовку про Ивана Франка. Это будет литературно-музыкальная постановка. Также у нас будут документальный фильм об Иване Франке и о самых значащих поэтах Украины. Также у нас будет в перерыве концерт «Океана Эльзы» как воспитательный элемент для молодого поколения. Тобто Миколаев мільйон не знайшов, ви знайшли. Ну, я имею в виду трансляция концерта, разумеется. Так, так. Вот. У нас будет кава-брейк, у нас потрясающее жюри. Я так розумію, цей фест розтягнеться на декілька днів, чи як? Ні. Ми плануємо його вмістити лише у декілька годин. Адже ми залучали до цього... Ми йдемо, там буде кава-брейк. Ми залучали до цього дійства саме тих чинців, тих виконавців, яких ми певною мірою знаємо. Угу. І рівень планується бути дещо високий. Щодо журі хочу відмітити, що угу. запросили ми у якості журі народного артиста України, актора Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Василія Георгійовича Остафійчука, угу. заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Шевченківської премії Дмитра Дмитровича Кременя, режисера-постановника Миколаївського обласного театру «Ляльок» Ніколаса Лапунова, запросили заслуженого артиста України, поета Олександра Федоровича Сичова. Угу. Тобто плеяда членів журі надзвичайно різноманітна, і ми думаємо, що саме цим ми і здивуємо наших учасників конкурсу. Ну що ж, дійсно, стосовно виконання творів і взагалі участі, треба завчасно якось реєструватися, тому що, дивлюся, ви вже знаєте учасників. Конечно. Мы собирали заявки в течение 3 недель. Угу. Был объявлен конкурс, и в течение 3 недель мы собирали заявки. Разумеется, была текучка кадров. Кто-то отсеивался, кто-то добавлялся, но на сегодняшний день у нас более 20 участников разных возрастов. Угу. И мы надеемся, что сами же участники, присутствуя при выступлении своих коллег, будут приобретать определенный опыт литературный. Потому что литература как искусство, как культура, имеет одну из своих задач собирать информацию о человеке и передавать ее дальше. Да. Хочу ще зазначити, що завдяки дирекції Миколаївського міського палацу культури та урочистих mm-hmm. подій у перерві між підбиттям підсумків журі членам, учасникам, вірніше, нашого фестивалю буде запропоновано не лише перегляд «Океану Ельзи» концертної програми, а лише і екскурсія по цьому історичному закладу культури. В якості нагороди учасникам нашим вони будуть відмічені дипломами, відповідними грамотами, а найголовніше – це сприяння переможцям відповідно до програми розвитку культури у Вітовському районі участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. Тобто матеріальна і моральна стимуляція. Угу, навіть так. Матеріально це вже цікаво звучить і для учасників. Ну, морально також, немало важливо. Ну, морально завжди є в культурі, розумієте, от матеріальний так. не вистачає завжди. І ще хочу дуже цікавий факт сказати, що нам надзвичайно приємно було відмітити, що організовуючи даний захід для мешканців свого Вітовського району, певний резонанс пішов і по місту Миколаєву. Угу. І люди телефонували нам, як організаторам цього заходу, і питали, а можемо ми прийняти участь у даному заході, не будучи мешканцями Вітовського району. Ну, ми коректно вийшли з цієї ситуації, але зрештаки даний захід для наших людей. І тому, що ми... Таке я була права. Все робимо для них. Це нам такий спрос дає нам
надежду на то, что мы, что или мы можем выйти на более широкий уровень, либо дать пример другим организациям для проведения подобных фестивалей, фестов. Ну, либо в этом году еще один провести, но уже для всех. А чому б ні? Чому б ні? Можливо. Ще одна мета, яку ми ставили, безпосередньо створюючи цей фестиваль, це дуже актуальна зараз плекання і вивчання української мови. Так. Ще Рильський казав, як парост виноградної лози плекайте мову, пильно ненастанно паліть бур'ян. І надзвичайно різноманітна вікова категорія людей, які долучаються до поетичного слова, вони плекають цю українську мову. І це також нам, як організатору, певний плюс. Навіть губернатор плекають. Я про це теж згадав. Я дивлюся у Сергія Миколаївича, весь час зменшується пункти. Я скільки не ставлю питання, в нього на все є відповіді. Я просто дуже хочу зазначити ті узлові моменти, які необхідно висвітлити в нашому ефірі. Ну і найголовніше, дійсно, серед учасників ви сказали, що буде можливість, це вихід на всеукраїнський рівень. На які саме конкурси? У нас, відповідно до програми, є участь у конкурсах та фестивалях різної направленості, не лише поетичного словочиців-декламаторів, але вони безпосередньо братимуть участь у таких популярних фестивалях, конкурсах, яких створює, скажімо, заслужений діяч естрадного мистецтва Ігор Нетлюх у місті Львові, у місті Києві, Харкові. У Харкові, у місті Одесі, Всеукраїнська спілка діячів естрадного мистецтва, Всеукраїнський конкурс імені Андрія Сови, гумору і сатири. Тобто є виходи, лише бажання, ініціатива і час довести документацію, відправити і отримати призові місця нашими учасниками. Ну що ж, ми учасникам, звичайно ж, бажаємо перемоги, вам ще більше завзяття і сили для того, щоб реалізовувати проекти, які анонсуєте в ефірі програми «Новий день». Ну а я ще раз нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися стосовно відкритого фестивалю конкурсу читців-декламаторів української поезії «Вітовський Франкфест» до 160-ї річниці Івана Яковича Франка із завідувачем сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергієм Голобовим та директором Вітовського районного організаційно-методичного центру Катериною Мізоян. Дякуємо вам. Дякуємо вам.